Херсонських островах День сурка. Водні атракціони не припиняються. Ми їх називаємо сімки одноразові. Саме стільки їх у тих штурмових човнах приходить. Стрімко зайшов, побачив, здох. Одна проблема. Кого номінувати на наступний епізод проєкту «Хробак дня»? Вибір багатенький. Напрошується питання, а чого ж ви їх на підході не чпокнули? Та чпокнули, слухайте. Дуже влучно чпокнули. То би був атракціон. Але боєприпас не вибухнув. Зараз покажу, як то було ззовні. Дуже уповільнено покажу, щоб ви бачили траєкторію заходу FPV. Оп! Ось він. От якби він просто, звичайно, зірвався. Пуф! Ото був би сальто морталі. Ось він. Ось. І не вибух. Відпрацювання лише тільки цієї одної одноразової сімки дозволяє цілий фільм зробити. Але часу бракує дуже критичному, дуже коротко. От буквально хробак дня. Цей чорт відділився від групи ще на початках. Як відділився? Він просто залишився на березі, поки інші в глибину пішли. Вон, прямо коло води. І тут прикол, мушу показати. Швидка реакція екіпажу FPV та хіомадяра. І втрата сигналу. Пролетить сліпу, накерований. Оп, і хробак залишається неушкодженим. Буває. А тепер дивіться, що таке справжній чортячий фарт. Зверху. Бульк. Граната зі скиду від наших побратимів 123 прямо в ноги паде і теж не вибухає. Третій. Нерозрив боєприпаса навколо одної десятки квадратних метрів. Він навіть не зрозумів, що відбулося. Третій дзвіночок за декілька хвилин. Подивіться на цю їбулу востаннє наживу. Оп! Замість того, щоб драпати водою в зворотньому напрямку, звісно, цей хробак вирішує все ж таки загинути на українській землі. Тут хробак починає втомлюватися, але не він сьогодні хробак дня. Зроблю за ту одноразову сімку епізод когось колись. На кого він лається? Чепуха. Очевидно одне. Ейфорія місії визволителя вивітрюється. Тої прогулянки ви бачили в попередньому епізоді. Тоді одноразова псковська сімка феєрично висадилася на острів Нестригу, що на Херсонщині.